Шановне товариство, дорогі наші гості, ще раз сердечно вітаємо вас на Тернопільській землі, особливо в дні найбільших українських свят, свят, які, на мою думку, мають надихати нас на цілий рік, вселяти в нас надію, віру, любов, надихати нас на перемогу не тільки в мілітарному, військовому смислі цього слова, але й в людському, в особистому, в моралі. Власне, для нас сьогоднішній захід – це є якийсь окремий крок, це є один з етапів впровадження масштабної програми на рівні міста та області, а саме ініціативи громади і місто, яку започаткували, власне, Ігор Ковалик і Дмитро Вакуленко. А благословення ці ініціативи дали всі владики традиційних християнських церков наших громад. Отже, ця ініціатива мала слугувати собою створення основи для творення нової спільноти людей, спільноти, які об'єднані моральними орієнтирами, орієнтирами духовного зростання і виховання нового світлого покоління. Я також хотів би дуже подякувати освітянам міста, області за те, що відгукнулися на ініціативу, за те, що підтримали її дії. І певен, що власне Тернопіль стане стартом вже такої організованої методичної роботи по впровадженню хартії в загальноосвітні школи нашої держави. Принципи, які закладені, відтворені в цій хартії, вони є звичайними для української душі. Це є відтворення тих фундаментальних речей, які передавалися нашими предками з покоління в покоління і не завжди в письмовому вигляді. Це є відтворення наших звичаїв, наших традицій, нашого усвідомлення себе в цьому світі. Я певен, що нова епоха, нова ера, вона, власне, затребує такий спосіб мислення, такий світогляд, який відображений і в хартії, і в нашому глибинному українському характері. Особливо знаково те, що цей захід відбувається в стінах української гімназії, яка була завжди осердям творення тернопільського характеру. Це заклад, в якому навчалися провідні діячі не тільки міста, області, а й української держави, діячі духовного та політичного життя нашого краю. Тому рахую, що черговий наш крок вдалий. Вдалий і через те, що, власне, сьогодні, 15 квітня, є наша річниця, ювілейна річниця створення нашого міста Тернополя, власне, з чим я вас і вітаю. Тому тричі знакова подія не може бути невдалою. Я бажаю всім вам натхнення, Божої ласки, віри в себе особливо і перемоги. Слава Україні! Дякую.